Честь манчизни, Адам є в контакті. 10 грамів грав польську лінку, яку будемо дивити в найвищим коменджі під фільмом. 10 грамів на слоті, який називається Gates of Olympus хлопаки. Тобто наш баланс зараз, наша перша класа 10 злотих. Перший спін за грами. Граєш далі хлопаки, ще один спін. Знову спін. Ще один спін, 10 злотих, наша перша класа, спін. Добре, граєш далі. Ще один спін. Спін знову купаки, наша класа 10 злотих. Я знову втрачу пеньози, але граєш далі, наша класа зараз 10 злотих, ще один спін. Купаки, я втрачу пеньози, але я виграв 2 злотих, добре. Добре, ще 2 10 злотих виграно, добре. Спін знову. Ще один спін. Ще спін, хлопаки. Знову спін, наша класа 10 злотих. Спін ще. Добре. Але страта, великий ксов, але страта. Знову 10 іксов, 4 ікса, але страта, хлопаки, вже граємо. Знову. Ага, хлопаки, великий ксов. Великий ксов. Страшно. Добре, граєш далі. Спін. Хлопаки, лінк до гри в коменджі під фільмом бонус плюс 100% до депозиту, плюс 120, щоб я ж дармих спинав. Граєш далі, наша класа 10 злотих. Заіграємо в дармові обороти, хлопаки. Заіграємо в дармові обороти. Заіграємо в дармові обороти. Перший спін. Добре, 6 кса, 4 кса, але страта. Знову страта. Граєш далі. 10 дармових оборотів, хлопаки. Добре, виграно. Ще один спін. 4 кса, 10 злотих виграно. Добре. Добре, ще виграно. 4 кса, хлопаки. 100 злотих виграно. Добре, виграно ще. Добре, ікси, 2 ікса, добре. Добре, 2 ікса знову. Добре, хлопаки, більше 10 злотих, 10-4 злотих виграно. Добре, граєш далі. Ще 5 дармових оборотів. Добре, ще злотих виграно. Добре, 2 ікса. 10 іксов. Добре, хлопаки. Ще спін. Добре, хлопаки, велике звичайство. 3 ікса, хлопаки, 10 іксов. Велике звичайство за цей клас. Добре. Добре, хлопаки. Виграно. Сенсейшнл звичайство. Сенсейшнл звичайство, хлопаки. Велике виграно. Я виграв дуже пеньйонзел. Добре, хлопаки. Добре, хлопаки, сенсейшнл звичайство. 2000 шонці злотих за одну класу, хлопаки. Добре, ще 2 ікса. Єдний дармовий оборот. Хлопаки, виграємо 2000 шонці злотих за одну класу. 2000 шонці злотих. Добре, хлопаки, лінк для гри в коменджі під фільмом. Бонус плюс 100 просто до кожного депозиту. Плюс 120, щоб не ж дармовий спинув. Адам був з вами, хлопаки, і до побачення.